Учнів 9-х та 11-х класів школи номер 13 запросили на екскурсію до Слов'янського машинобудівного заводу. Мета – познайомити школярів із роботою підприємства. Діти дізналися, як проходить процес виробництва і яка його виробнича потужність. Щоб діти бачили, що існує не тільки інтелектуальні професії, але ще й багато робочих професій, вони є в нашому місті, і вони могли далі вибрати вже осознанно свій життєвий путь. Ініціатива проведення екскурсії належала голові правління СМЗ Павлу Придворову, депутату Слов'янської міської ради. Раніше завод виробляв підйомно-транспортне обладнання, поштові крани. Наразі підприємство значно розширило виробничий асортимент. Наше підприємство до 2003 року производило підйомно-транспортні машини і механізми. З 2003 року, з приходом нинішнього руководства, наше предприятие расширило выпуск продукции, в частности, мы стали изготавливать, помимо подъемно-транспортных машин и механизмов, мы стали изготавливать еще и коксохимоборудование и шахтное оборудование. Номенклатура была значительно расширена, что позволило нам, собственно говоря, выживать тогда и сегодня. Службою відділу кадрів організовуються щорічні виїзди на день відкритих дверей в інститути, професійно-технічні ліцеї, куди подаються списки необхідних фахівців. Наразі ж дітям показали відділ проєктування, технологічний відділ, розповіли про процес розробки деталей і, звичайно ж, саме виробництво. Хто знає, можливо, через деякий час хто-небудь з цих дітей прийде сюди вже молодим фахівцем. Цікаво побачити, як тут все устроєно, як це все працює. Цікаво навіть було побачити, як все це конструюється. Цікаво. Чого можна знати нового. На сьогоднішній день промислові підприємства в Україні відчувають дефіцит кваліфікованих спеціалістів. Існує велика потреба в інженерних та робітничих спеціальностях. Токар-карусельщик, токар-розточувальник, фрезерувальник, слюсар і складання та інші. На Україні дійсно складна ситуація зараз, але в крайньому випадку, не знаю, як інші підприємства, але наше тримається. Ми не зупинялися, ми продовжували працювати, ми старалися людей уберегти. Мы старались, будем говорить, обеспечить их работой. Был небольшой перерыв, но сейчас потихонечку наращиваем темпы. В принципе, те основные партнеры, которые с нами работали, продолжают заключать с нами контракты. Вот, есть контракты долгосрочные, поэтому, я думаю, будем выкарабкиваться с этой ситуации и продолжать работать, развиваться. Слов'янський машинобудівний завод заснований в 1945 році. У вересні підприємство святкуватиме своє 70-річчя. Планується дружнє і красиве святкування, в якому візьмуть участь всі співробітники підприємства. Незважаючи на важку ситуацію в країні, в квітні цього року підприємство вийшло з кризової ситуації. Уже 9 клас, не вирішать, куди йти, тим більше з такою ситуацією в країні, треба знати, що робити. Такие экскурсии полезны для того, чтобы люди могли определиться с дальнейшей профессией, ну, направлением, куда они хотят идти.